Доброго вечора на каналі Суспільного мовника «Поділяцентр». Підсумковий інформаційний випуск новин за вівторок, 2 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. Спеціальна програма боротьби з кором почала діяти на Хмельниччині. Інтерактивний флешмоб з апелесинім до Міжнародного дня поширення знань про аутизм відбувся у Хмельницькому. Студенти хмельницьких вишів 3-4 рівня акредитації розпочали дводенні змагання з волейболу. Спеціальна операція для захисту населення від кору розпочалася сьогодні в Хмельницькій області. Про це на брифінгу із журналістами Хмельницькому повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, така операція вже закінчилася у Львівській області. Більше знає Анастасія Олексюк. Операція буде відбуватися так, що буде і додаткові вакцинації зроблені у поліклініках, а також мобільні групи будуть їздити по школах і будуть довакцинувати тих дітей, які є шкільного віку і не були вакциновані. Це лише відбудеться після згоди батьків. Це є письмова згода батьків. Артему 3 місяці. Свою першу вакцину він отримав у пологовому будинку, розповідає його бабуся Людмила Гоцюр. Вакцинацію дитини будемо робити для того, щоб дитина спокійно пішла в садочок і в школу вже потім, і вона не хворіла і не заражала дітей біля себе. Вакцин вистачає у відділенні для щеплень Хмельницької міської дитячої лікарні, розповідає лікар-імунолог Наталія Наглій. Каже, бажаючи провакцинуватись проти кору є. Щеплення саме дітей, батьків, особливо дітей, яких раніше не щеплювали, тобто ті, які були раніше відмовниками, то в цьому плані активність вона відмічається, позитивна динаміка, почали щеплювати. Є такий нюанс, якщо приходить людина з дитиною і вона настроєна на відмову, буває, що ми батьків все ж таки умовляємо, настроюємо на те, щоб дитину все ж таки прищепити. Спільно із міським та обласним департаментом охорони здоров'я спецоперація відбуватиметься у декілька етапів, каже генеральний директор департаменту управління Центру громадського здоров'я МОЗ України Володимир Курпіта. Включає в себе підготовчий період, який триватиме 3-4 тижні від сьогоднішнього дня, і безпосередньо проведення самої спецоперації, яку ми очікуємо завершити за 2, максимум 3 тижні. У області в рамках операції збільшать кількість вакцин, каже Уляна Супрун. За її словами, їх до кінця року у Хмельницькій області має бути 40 тисяч. Та додає, з батьками, що відмовились від вакцинації, проводитимуть бесіди у навчальному закладі. Буде зустрічі із батьківськими комітетами, щоб батьки почули причину, чому треба вакцинувати своїх дітей. Будемо вакцинувати тих, які мають згоду батьків, а ті, які не хочуть вакцинуватися, ті, які мають медичні протипоказники, не будуть вакцинуватися, це нормально. По закону, ті, які не вакциновані, не мають заходити в школу або в дитсадок. Змінювати відношення потрібно і серед медичного персоналу, підсумовує Наталія Наглій. Треба міняти ставлення самих медичних працівників, на жаль, на сьогоднішній день. Є, скажімо так, люди, які і серед нас, які і за, які і проти. Спеціальна операція від Міністерства охорони здоров'я України діятиме в області до 26 травня. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Через спалах кору продовжили канікули у Хмельницькій загальноосвітній санаторній школі інтернат номер 2 в мікрорайоні Ракове. Як розповідає заступник директора департаменту освіти і науки міста Хмельницького Світлана Губай, канікули продовжили до понеділка, 8 квітня, в зв'язку з поширеннями у школі кору. Як пояснює директор Леся Підгірна, в школі діагностували кір у 7 дітей. За останніми моніторинговими даними Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України, станом на 27 березня в Хмельницькому кір було діагностовано 27 дорослих та 22 дітей, в тому числі 15 дітей шкільного віку. За словами ВО міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, за 3 місяці на Хмельниччині на кір захворіло 2778 людей. Про це сьогодні під час презентації системи надзвичайних заходів для підвищення рівня охоплення щепленнями проти кору повідомила ВО міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. 100% протоколів опрацьовано на Хмельниччині. Про це повідомлено було на 18-ту годину. За даними ЦВК, лідер у голосуванні жителів області – кандидат президенти Володимир Зеленський. За нього проголосувало 24,88% виборців. Такі дані оприлюднені на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Явка виборців на Хмельниччині склала 65,11%.
На Хмельниччині офіційно зареєстровано 256 дітей з аутизмом. Про це розповіла завідуюча сектором спеціальної та інклюзивної освіти Департаменту освіти і науки області Алла Марисюк. З метою поширення знань про аутизм в обласному центрі провели інтерактивний флешмоб, каже директор Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. Більше знає моя колега Леся Боровець. За міжнародними науковими даними, нині у світі народжується одна дитина з аутизмом на 56 немовлят. А 10 років тому співвідношення таких дітей було 1 до 100. Розповідає директор Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру номер 1 Ольга Рибак. За її словами, з метою поширення знань про аутизм вирішили провести інтерактивний урок-флешмоб. Під час виконання завдань уроку потрібно було зробити фото і поширити його в соціальних мережах з хештегом «Ми різні 2019». Ніж таким способом, показавши, що я теж долучаюсь, я хочу зрозуміти, в чому є проблема, в чому є нюанси. Потрібно володіти хоча б певними навичками цієї толерантності. Ну, зараз ми на такому етапі, що ми цьому всьому вчимося. Олена Камінська сама виховує 11-річного сина аутиста. Прийшла на захід, щоб поповнити свої знання про аутизм. Розповідає, з першого класу її Даніель відвідував звичайну школу, мав друзів. Проте останні півтора року навчається вдома. Дуже багато читаю. Ми зараз перейшли просто взагалі повністю на книжки всі і дуже багато читаємо. Є дуже великий потенціал в ньому, в навчанні все, але потрібно знайти іменно його вчителя. У нас був дуже гарний, класний керівник, яка дуже вміла побудувати відносини між дітьми, і діти були також дуже гарне ставлення з усіма. Основні ознаки аутизму – це порушення комунікації, оскільки такі діти сприймають світ по-особливому, по-своєму. Тож і спілкуються з оточуючими по-своєму. Про це каже вчитель-дефектолог дитячого садочку номер 45 Юлія Барабаш. За її словами, діти-аутисти не несуть небезпеки, а прояви агресії через нездатність дорослих їх зрозуміти. Я думаю, що будь-яка дитина хоче жити, комунікувати з оточуючим світом, це більше питання до нас, що ми не вміємо з ними комунікувати. Дітки з аутизмом були б вдячні, коли б їм було комфортніше. Тому я за їхню соціалізацію, але таку комфортну для дітей. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини «Поділля-Центр». 785 чоловіків з Хмельницької області призвуть на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Про це повідомив обласний військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, до Збройних сил України призвуть 415 чоловіків, до інших військових формувань – 370. Значить, по місному Хмельницьку ми маємо планове завдання 138 чоловік. Це планове завдання без урахування резерву 100%. Якщо резерв 100%, значить воно буде, ви розумієте, збільшене в 2 рази. Хочу звернути ще раз до всіх підприємців, до всіх керівників установ, які не повинні ховати призовників, повинні їх представити на засідання міської призовної комісії. На міській призовній комісії буде прийнято рішення на призов чи не призов призовників. За ухиляння від військової служби, я вже говорив, є стаття Карного кодексу України, яка передбачує до 3 років позбавлення волі. На Хмельниччині синоптики прогнозують погоду без опадів та потепління. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, різких змін погоди не передбачається. На Хмельниччині прогнозуємо погоду без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області від 3 морозу до 2 тепла. В обласному центрі близько 0 градусів. В день по області 7-12, у Хмельницькому 8-10 градусів вище 0. Надалі до 5 квітня істотних змін в погоді не очікуємо, а вже 6-го є ймовірність невеликого дощу. І температура повітря дещо підвищиться вночі до 1-6, в день до 9-14 градусів тепла. Сьогодні відбулися фінали обласних спортивних ігор з баскетболу 3x3 серед юнаків та дівчат студентів коледжу Хмельниччини. На цих фотографіях ви бачите, як відбувалися змагання. Повідомляє начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. За його словами, серед дівчат перемогла команда Чемеровецького медичного коледжу, серед хлопців – Хмельницького політехнічного коледжу Національного університету «Львівська політехніка».
Змагання відбувалося на базі Хмельницького політехнічного коледжу. Обласні спортивні ігри серед студентів коледжів, каже Сергій Сніце, продовжаться 9 квітня. Студенти коледжів впродовж 2 днів гратимуть у настільний теніс, а 16 та 17 квітня відбудуться змагання з шахів. Хмельницька міська спартакіада з волейболу серед студентів вишів 3-4 рівнів акредитації розпочалися у Хмельницькому національному університеті. У ній беруть участь 5 команд. Першими зіграли студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії і Хмельницького університету управління та права. Перемогу отримали студенти педакадемії. Андрій Гумене розповість більше. В результаті кулової системи ми визначимо переможця та призерів міської спартакіади серед чоловічих команд вузів міста. В змаганнях беруть участь 5 навчальних закладів, а саме Хмельницький національний університет, Національна академія Державної прикордонної служби України, Хмельницький університет управління і права, Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія і Хмельницький кооперативно-торгово-економічний інститут. Марина Хмара каже, що підтримує своїх студентів і на тренуваннях, і на змаганнях. Про підготовку нам трошки складно говорити, тому що зараз на базі нашої академії відбуваються ремонтні роботи в спортивному залі. Тому ми спільними зусиллями зі студентами відвідували загальноосвітню школу номер 25 в підготовчому періоді. Сергій Блюсюк результатом гри задоволений. Каже, що після ремонту їхнього спортзалу готомаціями ще краще. Звичайно, була дуже важка гра, але ми боролися до останнього. І я думаю, що нас ніхто з нашої команди не підбив, що всі хлопці дружні і зібрані. Капітан команди Хмельницького університету управління і права Ігор Боднар каже, що до змагань просто не були готові. Програли ми через нашу велику помилку. Це те, що ми дуже погано зіграні, дуже мало було тренувань таких, щоб зігратися. Минулого тижня проходила міська спартакіада з волейболу серед жіночих команд. Перемога здобула команда Хмельницького національного університету, каже головний суддя змагань Ярослав Начук. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини Поділіцентр. Наш випуск на цьому завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора. До побачення.